Доброго дня! Знову рада бачити всіх, хто знаходиться по ту сторону нашого екрану. Сьогодні, як і завжди, продовжуємо спілкування про якість життя, про якість лікарських засобів. І з вами знову я, Катерина Сметаніна. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про біологічно активні добавки, які є в асортименті лікарських засобів. Ви зрозумієте, що біологічно активні добавки, вони ж дієтичні добавки, не такі прості, з ними не можна займатися самолікуванням, самопризначати собі. Вони не тільки можуть нашкодити вашому організму, але спричинити дуже багато шкідливих наслідків. Основним науковим напрямком, який розглядає всебічне використання біологічно активних добавок, називається фармаконутриціологія. Це є світовий науковий напрямок, який фактично розглядає це наука між нутриціологією, фармакологією, браматологією, яка вивчає теоретичні і практичні аспекти застосування дієтичних добавок, лікувально-профілактичних і косметичних засобів, тобто парафармацевтичну продукцію, яка нас з вами окружає. Складовими фармаконутриціології – дуже важкий термін, але мусите його зрозуміти. Є дієтологія, мікронутрієнтологія, нутриціологія, нутригеноміка, тобто всі наукові напрямки, в основі яких лежить як об'єкт дослідження дієтична добавка. Як видно з даного слайду, в основі фармаконутриціології лежить не тільки фармацевтична хімія, в основі фармаконутриціології лежить обов'язково основи біохімії, фармакології, нутриціології, вітамінології, дієтології. Тобто, фактично, це є узагальнений науковий напрямок, який розказує нам, як біологічно активні добавки були створені, чому вони увійшли в наш фармацевтичний ринок, як ми їх використовуємо, як вони класифікуються, як вони поділяються і врешті-решт, як вони можуть нам нашкодити, тому що то не є лікарські засоби. Згідно закону України про якість і безпеку харчових продуктів і продовольчої сировини, основним визначеним терміном біологічно активної добавки – це речовина або їх суміш, які використовуються для надання раціону харчування спеціальних лікувальних або лікувально-профілактичних властивостей. Але сприймати їх як засоби з лікувальним ефектом в корені не можна. В цьому вони і відрізняються від лікарських засобів, які лікують. БАДи тільки роблять профілактику. За допомогою БАДів ми не можемо вилікувати хворобу, біологічно активні добавки, тому і є, якщо офіційно подивитися американське визначення БАДів, це є food supplement або dietary supplement, що в перекладі означає дієтична добавка або харчова добавка. За свій час існування, а вони існують на нашому фармацевтичному ринку з часів створення Незалежної держави України, вони 100 разів міняли свою назву. Кожного року в нас міняється законодавство, кожного року в нас обов'язково якийсь є законопроєкт. На сьогоднішній момент часу вони мають офіційну назву «Дієтична добавка». Ця офіційна назва існує вже з 2018 року. До того часу біологічно активні добавки називали і біологічно активна добавка, і біологічно активна харчова добавка, і дієтична добавка, і спеціальний харчовий продукт, і функціональний харчовий продукт. У 2015 році було офіційно запропоновано термін спеціальний харчовий продукт дієтичного споживання, але якщо хтось впроваджує якийсь термін, відповідно, робиться анонімне опитування спочатку серед споживачів, як споживачі будуть реагувати на наш новий визначення або термінологію. І дана термінологія не пройшла апробацію у широкого кола населення, відповідно, проіснувавши буквально 3 місяці, цей термін знов-таки замінюється терміном «дієтична добавка». І фактично з кінця 2017 року наше чинне законодавство використовує офіційний термін «дієтична добавка». Але, згідно чинного законодавства України, вони не можуть бути на одній поличці з лікарськими засобами. По загальній європейській практиці усі біологічно активні добавки, вони ж дієтичні добавки, обов'язково мають реалізовуватися 3 способами. Перший офіційний спосіб – це є аптеки.
Там є ліцензована сировина, там є ліцензовані вироби, там є ліцензовані, зареєстровані і перевірені лікарські засоби і продукти медичного призначення. Відповідно, там є сертифікати якості і вам гарантують ефективність, безпеку і терапевтичний широкодоказовий спосіб використання. Щодо іншого способу, це є так звані драгшопи. Драгшопи – це дуже популярно в Америці і в середньоазіатському регіоні. У нас драгшопів не існує як структурної одиниці, але ті, хто був за кордоном, навіть в тій же самій Польщі, дуже часто бачать, ви заходите в магазин, але це не є продуктовий магазин, на полицях його стоять баночки, скляночки, тобто вся парафармацевтична продукція, в тому числі косметичні лікарські засоби, всі вони продаються у драгшопах. Тобто там є свої вимоги до якості тої фармацевтичної продукції. І третій спосіб реалізації дієтичних добавок або біологічно активних добавок – це є способом маркетингу, тобто шляхом просування на фармацевтичний ринок, можна сказати, навіть незаконний спосіб просування. Щодо цього останнього способу. Мало хто знає, але в статуті кожної фірми прописано, та фірма особливо, яка займається дистриб'юцією, постачанням біологічно активних добавок і дієтичних добавок. В статуті кожної фірми прописано, що дієтичні добавки заборонено для реалізації через маркетингову сітку. Відповідно, той, хто порушує закон, той вас наражає на небезпеку. Не беріть з рук то, що вам пропонують, не беріть через інтернет, тому що перевірити якість і гарантувати безпеку ніхто вам не зможе. Є певна законодавча база, від якої ми не можемо відмовлятися. В першу чергу, це закон України про лікарські засоби. Далі обов'язково закон України про якість і безпеку харчових продуктів, продовольчої сировини. Далі обов'язково іде закон про захист прав споживача. Це фактично три основні законотворчі акти, які регламентують нам поле діяльності біологічно активних добавок і подібних до них продуктів на фармацевтичному ринку. Але ми з вами дуже часто зустрічаємося з тим, що термін БАД зразу можна ототожнювати з терміном дієтична добавка, терміном харчова добавка, терміном функціональні харчові продукти і таке інше. В корені це є різні терміни і поєднувати їх в один термін категорично заборонено. Трошечки про цю термінологію. Термін «біологічно активна добавка» вже прозвучав, дублювати його не будемо. Термін «дієтична добавка» я не буду офіційно казати так, як воно звучить згідно визначення ВООЗ, але ви маєте зрозуміти, дієтична добавка вже з самої назви – це є додаток до їжі з метою профілактики, «dietary supplement». І, відповідно, біологічно активні добавки мають лікувальне значення, проводять обов'язково клінічне спостереження. А якщо вони наближаються до рангу лікарських засобів, то вони мають мати тоді обов'язково європейську сертифікацію по стандартах GXP практики, тобто належного виробництва. Щодо дієтичних добавок, тут не треба клінічної апробації, не треба доказової бази використання. Дієтична добавка достатньо, щоб вона мала сертифікат якості, відповідність всім нормативним технологічним вимогам, і знов-таки вона може реалізовуватися тоді через аптечну мережу. Щодо терміну «харчова добавка». Харчова добавка, маєте зрозуміти, це не є дієтична добавка. Харчова добавка звучить навіть з англійського перекладу «food supplement», тобто додаток до їжі. Це є хімічні сполуки, 23 функціональних класи харчових добавок. Ви з ними всі зустрічаєтеся кожного дня, нас оточують харчові добавки. Вони використовуються як в чистому вигляді, так у вигляді біологічно активної продукції. Вони ж є в тому числі і складовими лікарських засобів. Тобто харчова добавка, якщо брати по хімічному аналізу, це є складова лікарського засобу, складова біологічно активного добавку. Якщо брати в чистому вигляді, харчова добавка – це є, згідно ВООЗівської директиви,
міжнародний клас хімічних сполук, які використовуються з метою покращення органолептичних властивостей, з метою зберігання умов якості, якогось зовнішнього гарного вигляду. От для чого використовуються харчові добавки. Вони позначаються букавкою «Е» і мають тризначний код згідно європейської сертифікації. Тобто всі харчові добавки ви можете офіційно подивитися. Якщо ви візьмете будь-яку баночку, коробочку, там прописаний склад продукту, і в складі продукту ви завжди знаходите оцю чарівну букавку «Е». Але це не означає, що це є біологічно активна добавка, яка може реалізовуватися через аптечну мережу. На даному етапі основним регулюючим органом діяльності біологічно активних добавок, їхнього місту в нашому правовому полі, займається Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів – Держкомспоживспілка. Якщо до 2015 року біологічно активні добавки мали підпорядкування до Міністерства охорони здоров'я, ними обов'язково опікувалася Державна служба України з лікарських засобів і обігу наркотиків, їх обов'язково перевіряла санепідемслужба. З 2015 року вони, коли перейшли в підпорядкування Державної служби України з питань безпечних харчових продуктів і захисту споживачів, перестали на фармацевтичному ринку існувати як щось прирівняне до лікарських засобів. На сьогоднішній момент часу спрощена система їхньої реєстрації, спрощена система сертифікації, вимог до якості, безпеки і таке все решта. І тому на сьогоднішній момент часу дуже рідко можна зустріти сертифікат якості і сертифікат клінічних досліджень біологічно активних добавок. Чому так в нашій країні і чому по-іншому в інших країнах? В країнах ЄС, якщо біологічно активна добавка є на фармацевтичному ринку, значить вона пройшла всі стадії контролю якості, починаючи від фармацевтичної розробки, тобто лабораторних досліджень, закінчуючи фабричним виробництвом і дистриб'юторською практикою. На кожну ту систему стандартизації біологічно активна добавка обов'язково мусить мати сертифікат якості. Особливо, якщо вона в нас вже є на реалізації в аптечній мережі, це означає, що вона повністю прирівняна за своїми якостями до лікарського засобу. Але просто вона має спрощену систему реєстрації. Якщо на лікарський засіб вимагається в середньому до 5 років апробації клінічних досліджень, то на біологічну активну добавку достатньо 2-3 роки і вона вже є в обігу. От в чому, в принципі, є і в корені різниця між БАДами і лікарськими засобами. Але так само, як і у випадку лікарських засобів, обов'язково мусить мати сертифікат якості доказової медицини, тобто проведені клінічні і лабораторні дослідження. Державна служба України з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів такі дослідження не проводить, це не входить в ранг її якихось обов'язків. Відповідно, тепер, якщо споживач хоче дізнатися про якість свого продукту, він самостійно бере продукт, бере чек і йде, робить аналіз в контрольно-аналітичних лабораторіях. Чому БАДи зайшли на наш фармацевтичний ринок? Справа в тому, що ви маєте зрозуміти вже з самої назви – біологічно активна добавка, тобто додаток до їжі. Кожна людина кожного дня має забезпечити свій раціон харчування обов'язково вітамінчиками, макро, мікроелементами, поживними речовинами, харчовими волокнами. Без того ми нормально не будемо з вами функціонувати, тобто не будуть нормально функціонувати наші органи і системи. БАДи – це щось своєрідне між продуктами харчування і лікарськими засобами. До прикладу, є добова доза вітаміну С, яка складає позначку 80 мг. Для того, щоб ми взяли у вигляді продуктів харчування в нормальній тій дозі 80 мг вітаміну С, ми з вами маємо з'їсти 42 помідори. Зрозуміло, що жодна людина протягом суток таку кількість помідорів з'їсти не може. Отже,
ми мусимо брати якусь хімічну формулу, яка нам повністю заміняє ту дозу вітаміну С, але у вигляді лікарського засобу. Інший приклад – вітамін Е, обов'язково. 10 мг в сутки – це має бути присутня ця доза. Але 10 мг вітаміну Е – це є 2 літри оливкової олії кожного дня. Ніхто ще в житті не куштував 2 літри оливкової олії. У вас буде просто дискінезія кишечника, атонія кишечника, запальні процеси і все з тим, що пов'язано, тобто повна хронізація патології. От чому і були вигадані біологічно активні добавки. Вони заміняють тонни продуктів, які ми маємо з вами з'їсти, але в силу того, що проводиться клінічна апробація, як і у лікарських засобів, вони прирівнюються і до лікарських засобів в тому числі. Тобто це є середина, золота середина між харчуванням і лікуванням. Основними вимогами до європейської сертифікації біологічно активних добавок або дієтичних добавок, як їх спрощено прийнято називати, це відповідність європейській стандартизації, тобто директивам ЄС. Є чимало директив ЄС, які гарантують нам якість і маркують вимоги, які ставляться до продуктів харчування і до лікарських засобів, які будуть використовуватися під назвою біологічно активна добавка. Є окремо директиви, які стосуються косметичних лікарських засобів, є директиви, які стосуються, припустимо, фітопрепаратів, є директиви, які стосуються в тому числі і різного плану продуктів, які мають органічні сполуки, тобто це є вимоги директив ЄС. Далі обов'язкова вимога ПІКС-системи. Оскільки ми з вами з 2011 року входимо в загальну фармацевтичну спілку, яка гарантує якість і безпеку і продовольчої сировини, і дієтичних добавок, і лікарських засобів на теренах Європи, відповідно, ми мусимо ту систему сертифікації на теренах України проводити обов'язково. Якщо воно не проводиться, то хоча б дотримаємося вимог тої системи ПІКС-сертифікації. Далі обов'язкові сертифікати міжнародної практики GXP, тобто належних практик. Тут є Good Laboratory Practice, належне лабораторне виробництво. Тут є клінічна практика, Good Clinical Practice. Тут є практика дистриб'юції, Good Distribution Practice. Тут є обов'язково мануфактурна, тобто виробнича практика, Good Manufacturing Practice. Є практика Good Field Collection Practice. Тобто є дуже багато сертифікатів якості, які обов'язково мусять бути присутні, якщо у нас біологічно активна добавка є на фармацевтичному ринку і є в асортименті особливо аптечного закладу. Це гарантує вам якість, в першу чергу, і терапевтичну доведену ефективність обов'язково в другу чергу. Щодо інших стандартів якості, на добавки, які розповсюджуються не через аптечну мережу, а які розповсюджуються через драгшопи, через крамнички, через харчові магазинчики, обов'язково стандартизація за Євронет-стандартом. Цей стандарт введений в практику з 2006 року. Відповідно, це є своєрідний аналог у тих сертифікатів GXP, які знов-таки гарантує вам хоч якусь сертифікацію, якість і безпеку тих продуктів, які не належить до категорії лікарських засобів. Біологічно активні добавки можуть бути дозволені до реалізації і до офіційного споживання через аптечні заклади і аптечну мережу у випадку наступному. Якщо у нас є реєстраційна база країни-виробника, яка є офіційно переклад має на українську мову, відповідно, ми маємо всю реєстрацію, яка пройшла на рівні МОЗ, тоді ми з вами сміливо можемо ті біологічно активні добавки використовувати в практиці. Далі, дієтичні добавки, які містять
захисні нутрієнти, тобто складові, оті харчові добавки і їх аналоги, які відповідають вимогам технологічної документації і виробничих процесів як за кордоном, так і нас. Якщо хтось за кордоном проводив дослідження по ефективності, в нашій країні вже згідно резолюції ВООЗ такі дослідження не обов'язково проводити для того, щоб підтвердити ідентичність біологічно активної добавки. Достатньо мати від того виробника обов'язково сертифікат якості певного ступеню, певної гарантії, і тоді БАД реалізовується через аптечну мережу. Згідно ще одного чинного законодавчого акту, який є в нас в Україні фактично з 90-х років, ще за часів існування нашої незалежної України, є так званий перелік речовин, які не можуть входити до складу біологічно активного добавку. Цей слайд цікавий тим, що він чітко регламентує, що в нас не може бути складовими інгредієнтами біологічно активних добавок. Зрозуміло, що до складу біологічно активних добавок має входити тільки фармакопейна сировина. Якщо ви готуєте щось, ви готуєте, фармацевтичну якість гарантуєте, а фармацевтичну якість гарантувати можна тільки використовуючи державну фармакопею як основну збірку стандартів якості. Тобто нефармакопейні інгредієнти, не зареєстровані складові комплекси, не зареєстровані активні фармацевтичні інгредієнти, нефармакопейна лікарська рослинна сировина або сировина низького гатунку не можуть бути складовими дієтичних добавок. Далі, до складу дієтичних добавок категорично заборонено включати антибіотики і гормони. Це прописано, це як червоний хрест. Ну, маєте зрозуміти, що антибіотик і біологічно активна добавка – це є антагоністи. Гормональних препаратів до складу БАДів включати категорично заборонено. Це є директива ЄС, і відповідно ту директиву ми маємо з вами дотримуватися. Далі, потенційно небезпечні тканини і органи людини. Про що йдеться мова? Кожен із вас приходив в аптеку і бачив, що лежить гематогенка фабричного виробництва, негарна, вона не спонукає вас до того, щоб ви її придбали, але поруч лежить, наприклад, дуже розрекламована, широка, гарна картинка, шоколадка з, припустимо, розозинками, з арахісом, ще з якоюсь посипочку, і вона, між іншим, коштує дешевше. І, відповідно, кожен, хто має маленьку дитину, дитинка вибирає то, що гарніше, то, що смачніше. Але отут мамочкам треба зробити зауваження. Беріть тільки те, що має сертифікат якості GMP, тобто у цю от негарну, страшну гематогенку нашого вітчизняного фармацевтичного виробництва. А не беріть оту широко прорекламовану конфетку, замінник гематогенки, пояснюю чому. Заборонені, було сказано, потенційно небезпечні органи і тканини. Тобто заборонена кров, заборонена склера, заборонене сухожилля, кісткова маса, тобто всі продукти переробки великої рогатої худоби. Гематоген робиться із крові бика. Якщо бик у нас сертифікований, стандартизований, якщо препарат пройшов стандартизацію на фармацевтичному виробництві, відповідно, ми з вами маємо якісний продукт, який пройшов стадію клінічної апробації. А гематогенка, яка з гарною обгорткою, вона може і дешевше, а дешевше тому, що не проходить сертифікацію, не проходить певних якихось рівнів доказовості і ефективності, і відповідно вона вас спонукає до того, щоб ви її купили, тому що вона є яскрава. Жоден фармакологічний препарат заборонено, щоб він мав яскраву оболонку, тому що яскрава оболонка – це в першу чергу сприймається на психологічному рівні, як те, що треба брати в першу чергу. Це от і називається обман споживача, ну, але це рекламні ходи. Значить, щодо нюансів вже зрозуміли. Далі, до складу біологічно активних добавок не можуть входити спороносні мікроорганізми, отруйна і сильнодіюча сировина.
це взагалі категорично заборонено. Є правила поведінки, техніки збирання, техніки поводження з отруйної сировини, а про те, що вона входить до складу біологічно активних добавок, взагалі треба забути, тому що БАДи споживаються всередину і, відповідно, ви себе труїте тою сировиною. Традиційно всі біологічно активні добавки поділяються на три великі групи – нутрицевтики, еобіотики і парафармацевтики. Давайте трошки зупинимося на кожній з цих груп, щоб ви розібралися, як з ними поводитися і як взагалі орієнтуватися в асортименті продукції, яка є на аптечному прилавку. Нутрицевтики. Не будемо заходити глибоко в термінологію, ви маєте зрозуміти. Ви взяли баночку біологічно активної добавки, ви читаєте склад продукту, і ви знаходите, що до складу нутрицевтика обов'язково має входити хімічні сполуки, хімічні комплекси, макро, мікроелементи в певних дозах. Якщо перед вами у складі продукту є перелік вітамінчиків, в тому числі, якихось мікронутрієнтів, перед вами чистий, активний нутрицевтик. Кожна людина має свою норму фізіологічної потреби у харчових речовинах або діючих речовинах, які входять до складу, в тому числі, біологічно активних добавок. Кожна людина має певний свій рівень, тобто добову допустиму дозу, за яку ми з вами не можемо переходити. Зрозуміло, що якщо у вас буде доза більше, ніж ви потребуєте ваш організм, у вас буде передозування. Якщо менше, у вас буде гіпофункція, гіпонедостача. Відповідно, і передозування, і недостача приводять до якихось патологічних змін в організмі. Відповідно, є таблиці, вмісту певних харчових речовин, і тих таблиць треба дотримуватися, особливо, якщо ви прагнете дотримуватися дієтичного харчування. Є певні вітамінчики. На сучасному етапі є широкий перелік вітамінів, є вітаміни жиророзчинні, є вітаміни водорозчинні, є вітамінчики, які є аналогами, тобто так звано вітамінно-подібні сполуки. Але маєте зрозуміти одне – чиста, гарна, хороша, досліджена біологічно активна добавка групи нутрицевтик в своєму складі ніколи в житті не буде мати жирно-розчинний вітамін і водорозчинний вітамін в одній формулі. Тобто, до прикладу, не може бути, припустимо, вітамін С і вітамін А в одній лікарській формі. Не може бути, припустимо, той же самий вітамін С і залізо. Це хілатна структура, відповідно, вони інактивують один одного. Не може бути, припустимо, вітамін С і вітамін Е, вони інактивують один одного. Хіміки про це знають. Фармацевти про це знають. Лікарі про це знають. Тому, якщо вам лікар прописав, то тоді провізор з задоволенням вам буде реалізовувати ту добавку, яку прописав лікар. Але якщо вам лікар не прописав дієтичну добавку, а хтось вам її порадив, то 300 раз подумайте, чи воно вам треба. Є добова потреба не тільки у вітамінчиках, а є добова потреба і у макро-мікроелементах. Якщо ми з вами уважно подивимося, є добові дози для жінок, є добові дози для чоловіків, і відповідно від того ми теж можемо відштовховуватися. Припустимо, як вже було сказано, вітамінні групи є. Для жінок вони мають 10 мг добової потреби, для чоловіків в середньому 7-8 мг. Звісно, жінка може взяти чоловічу лікарську форму, а мужчина може взяти, припустимо, те, що розраховано для жіночого організму, але не забувайте про дозування. Кожен організм потребує своєї певної конкретної дози. Дозування треба дотримуватися у дитячій практиці, у випадку геріатрично хворого, тобто людині, якій вже є за 60. Дозування треба дотримуватися обов'язково і слідкувати за дозами. Для жінок, які знаходяться в період лактації, вагітності, дозування треба обов'язково дотримуватися у випадку, якщо ви сидите, припустимо, на антибіотикотерапії або маєте якісь хронічні запальні процеси. Якщо ви маєте онкопатологію, так само, то треба дотримуватися дозування. Не можна добавки пити гарстями. Є ряд патологій, які виникають внаслідок у нас недостатності вітамінно-мінерального комплексу. Ця табличка примітивна, вона не може повністю все, як кажуть, об'єднати, але ви маєте зрозуміти,
перш ніж щось лікувати, простіше зробити профілактику майбутньої патології. Просто кожного дня треба насправді споживати якісь вітаміно-мінеральні комплекси. Незважаючи на те, коли в нас є літо, зима, осінь, весна, ви кожного дня щось обов'язково маєте мати у складі вашого нормального раціону харчування. Хтось тоннами буде їсти продукти харчування і сподіватися, що він від того буде мати гарні показники якості життя, а хтось буде споживати хімічні сполуки, хімічно синтезовані аналоги харчових продуктів, які називаються дієтичні добавки.